Міжнародний валютний фонд надасть Україні черговий транш уже в грудні цього року. Як повідомили у Міністерстві юстиції, експерти МВФ зацікавлені реформами української судової системи перед наступним переглядом траншу. Судова система нині у стані фінансового стресу і, на думку експертів МВФ, потребує значних витрат. Нагадаю, 29 серпня Рада директорів фонду вирішила виділити Україні другий транш у розмірі 1 мільярд 4 мільйони доларів.